королева весняного квітіння магнолія. Конкретно цей екземпляр називається Magnolia Solange Sort Fusion. Як ви можете побачити, вона має таку цікаву бокаловидну форму. Також цього року квітіння у нас дуже рясне, тому що зима сприяла цьому погодні умови зими та осені. Тобто була велика кількість дощів, опадів, тому тургар у нас, бутон у нас, добра закладка відбулася. Тобто ми зараз можемо побачити аномально велику кількість бутонів. Загалом, як розповів Олександр Хвостов, колекція ботанічного саду складає понад 30 сортів магнолії. Деякі з них можна побачити на центральній алеї, поруч з тюльпанами. Але якщо пройти далі, біля декоративних яблунь Медведську, можна побачити магнолії Лебнера. Вона в собі поєднала все найкраще від двох таких різновидів магнолії, як зіркової, це її форму, форма квіточки схожа на зірково-квіткову, та колір від магнолії Соланджі. Магнолія – це рослина архаїчна, вона існувала ще за часів палеозойської, мезозойської ери, тобто коли у нас були ще динозаври, ходили по землі, хвощі, плавни, папороті величезні були. Ось. І її життєвий цикл був прив'язаний до жуків, не до комах, не до бджіл. Чоловік пояснює, що посадити магнолію може кожен охочий і в себе на подвір'ї, або з насіння, або методом живцювання. Квітнути рослини починають років через 7-10. Олександр каже, що клімат нашого регіону підходить для вирощування магнолій. Рослина, звичайно, любить такий кисловатий ґрунт. Якщо у вас лужний ґрунт, треба його додатково закислювати шляхом додавання, наприклад, торфу або інших агротехнічних засобів. Окрасою центральної алеї ботанічного саду також є тюльпани. Загалом їх близько 5000 цибульок, розповіла методистка закладу Дар'я Ковальова. Ми готувалися, як і кожен рік, до параду тюльпанів, який в нас в квітні місяці зазвичай проходить. Але так сталося, що в цьому році лише через соціальні мережі ми викладаємо, щоб наші запоріжці могли милуватися цією красою. Сортів у нас більше 20 різновидів, дуже різні є, махрові форми, жовті, красиві. Перші наші тюльпани з'явилися ще під час відкриття в 60-х років. І з кожним роком колекція помножується, ми докупляємо нові сорти, хтось нам може подарувати. І також ми вирощуємо, самі їх розмножуємо на питомниках і потім вже висаджуємо нові якісь картини з них робимо. Ось цей тюльпан, який називається «Королева ночі», він пізній, він у нас трішечки невисокий такий, тобто він максимально, можна сказати, до 30 см, а здебільшого 20-25 см. І, звичайно, він відрізняється своїм окрасою. Також в нашій колекції привертають на себе увагу тюльпани групи сортів Van Eyck, які були виведені у Голландії в 90-х роках. Також в ботанічному саду і заквітли пізні сорти сакур. Це форма махрова, тобто квіточки в неї повні, пелюсточки не тільки по краям, а ще й знаходяться і всередині квіточки. Сакури – це взагалі, якщо говорити по-простому, це вишня, але яка не дає плоди. Окрім цих рослин, квітне в ботанічному саду і церсис. Його особливість – квіточки є й на стовбурі. Готують для відвідувачів закладу і нову оранжерею. Презентувати її планують після перемоги України над Росією. А доти нікому не показують, каже директорка саду Тамара Єрьоміна. Після нашої перемоги ми висадимо обов'язково дуже багато калини. Ми висадимо обов'язково рослини і, так думаю, ми підпишемо, де, честь кого вона висаджена, та рослинка, так? Ось, і відкриємо цю теплицю. Ми обов'язково зробимо кашу, як ми це робимо з польовою кухнею, кашу. Ми пригостимо всіх, хто зможе тільки до нас добратися. Нагадаємо, зводити оранжерею почали у 2019 році на місці 8 старих теплиць. Проєктна вартість будівництва – 33 мільйони гривень. Гроші виділили з бюджету міста. А тим часом в ботанічному саду чекають на цвітіння півоні, троянд, декоративних плодових дерев та інших квітів. Подивитися поки на них можна через соцмережі. Новини на Суспільному. Запоріжжя.